Фіналісти визначають чемпіонів України. Найкращі отримають можливість проявити себе на континентальній першості. Аби впоратися з хвилюванням, спортсмени випивають перед стартом. Не алкоголю, звісно, а кілька крапель валер'янки. Низька температура на треку, сидіти на місці не дозволяє. Гріється кожен як може. Одні на тренажерах, інші качають колеса. Найпопулярніший спосіб – гарячий чай. Втім, карта напоїв ширша. Дехто валер'янку п'є, да. Але я думаю, що то немає потреби. І просто коли ти мандражуєш і коли тебе вже запускають на старт, то там вже валер'янка не допомагає, то вже просто тебе зникає той страх, який ти мав до того. Коли хвилювання позаду, спортсмени на старті. Працюють у дуеті з тренером. Він після кожного кола підказує велосипедисту час. Він контролює просто свою їзду. Він може розігнатися, потім не доїхати, а може бути наоборот, що він слабо почав, а потім, ну, кожен по-своєму. Однак працювати в парі доводиться не всім. Для когось змагання завершуються вже на старті. Поміняємо диск, ми вже змінимо диск, але старт вже минув. Тобто з цієї дистанції він вже зійшов. Спортсмени бідкаються, деталі зношені, а купити нові в Україні – ніде. Тому інструменти для ремонту завжди беруть з собою. Хоча не тільки їх. Для кожного виду програми – окреме спорядження, яке допомагає показати оптимальний результат. У гонці переслідування, скажімо, користуються спеціальним шоломом, який через аеродинамічну форму називають крапелькою. У кожної каски своя функція. Так і в цьому єдине, що оця каска може одну десяту секунду, тисячну. Грає роль, ну, забезпечує так нам як результат хороший. Їдуть одночасно двоє спортсменів, між собою не змагаються, бо значення має тільки час, з яким приїхали до фінішу. Втім, кажуть, добре, що на треку є ще один велосипедист. Стараюсь наздогнати, це стимулює, бо постійно йдеш навздогін. Є візуальний контакт і намагаєшся випередити. Переможці визначають у шести видах програми. За результатами змагань відбиратимуть кандидатів на участь в чемпіонаті Європи, який відбудеться влітку. Лев Костек, Роман Миленький, наш